Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам блок від Nissan. Код двигуна QG18. Значить, блок до нас прийшов на гільзовку. Саме основна їхня проблема при гільзовці, коли ви розтачуєте під гільзи, ви завжди виходите на ось цей водяний канал між гільзами. Якщо неправильно загільзувати блок, тоді буде йти антифріз попід бурт гільзи, тому що цей канал нижче. Я чомусь не сфоткали, не показали, як йдуть самі канали. Буде йти попід бурт гільзи, буде йти між гільзою і блоком і протікати в масло. І замість масла потім у вас буде емульсія. І будуть шукати, що де прогнило, яка проблема і так далі. А це проблема буде тільки неправильної гільзовки. Тобто такі блоки потрібно гільзувати тільки по технології, щоб потім не було ніяких проблем.